Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини у студії Анастасія Чечко. І спочатку коротко про головні події дня. Збір підписів під зверненням до Держекоінспекції розпочали мешканці будинків поблизу Трофяної котельні на вулиці Купчинського у Тернополі. Тернополянин Ростислав Небельський подаватиме апеляцію на рішення Тернопільського окружного суду, який відмовив йому у позові щодо відновлення цін у транспорті, які діяли до 1 листопада 2018-го. Близько 100 експонатів, пов'язаних з життям митрополита Української греко-католицької церкви Володимира Стернюка, представили на виставці у Тернополі. Збір підписів під зверненням до Держекоінспекції розпочали мешканці будинків поблизу Трофяної котельні на вулиці Купчинського, 14А у Тернополі. Вони просять перевірити котельню на шкідливість викидів. О 19-й годині біля Торфяної котельні зібралося 46 осіб. Турбує сморід, який постійно є під час спалювання торфу. Він постійно неможливо відкрити вікно, неможливо провітрити кімнату, неможливо висушити банально білизну, тому що постійно смердить. Сморід проникає всюди. Поки йде опалення газом, немає цих проблем. Як тільки вони починають запалювати торф, цей пала суміш запаху, не знаю, паленого пір'я, якоїсь гуми, якоїсь, ну, грім знає чого. Воно разом все змішується, але неможливо просто провітрити банальну квартиру. Три роки останніх дихати не маємо чим. Сморід, от зараз літає такий дим чорний, все опускається на низ. Діти гуляють на площадках, літом то взагалі завал весною. Зверталися ми неодноразово, ходили на міську раду на засідання, ніяких дій не було. Перекривали дорогу неодноразово. Скільки разів? Разів шість ми перекривали дорогу. Результатів ніяких. Як нам бути далі? Жителька будинку на вулиці Корольова 10 Лілія Майка запропонувала звернутися до Держекоінспекції і збирати під цим документом підписи. Ми маємо право захистити себе. Таким чином, ми сьогодні підписуємо протокол наших зборів. Якщо ви погодитеся і проголосуєте, наслідком цього протоколу буде звернення до суду. За коментарем щодо роботи котельні наші кореспонденти прийшли до офісу товариства з обмеженою відповідальністю «Тернопільтепло», яке займається виробництвом теплової енергії з торфу. Він знаходиться на вулиці Богдана Хмельницького, 11А. О 15-й годині на місці нікого не було. На сайті товариства вказано, що працює воно без вихідних з 9 до 17 години, обідня перерва з 13 до 14 години. Ми зателефонували директору товариства «Тернопільтепло» Андрію Дмитрашу коментувати ситуацію про котельні на вулиці Купчинського, 14А, він відмовився. Також наші кореспонденти намагались потрапити на територію котельні, щоб поспілкуватися з її працівниками. 16-та година, ми знаходимося на вулиці Купчинського, 14А, біля котельні. Бачимо, що зараз котельня працює, але зайти на її територію не можемо, поспілкуватися ні з ким не можемо, тому що ворота закриті на колодку. Котельня знаходиться у мікрорайоні, де житлові будинки. Безпосередньо наші вікна дивляться на котельню. І дійсно нам мішає той шум, мішає, скажімо так, і запах. Здебільшого запах, коли не погода. І ввечері. Скажімо так, вікна брудні. Ну, і тут ми живемо, ні вікна відкрити, ні з дитиною погуляти, треба йти десь інде. Я живу на вулиці Купчинського, ну, прямо тут радіусі там 100-150 метрів, то виходячи на балкон, я відчуваю це. І ну, коли туман, воно чути таким, така копоть, такий, як, ну, як спалюється дрова, торф. Ці всі осади ми замічаємо, коли погана погода, від газу дим піднімається вверх, а тут воно йде паралельно, говориться, землі. І всі опади осідають. Тут неодноразово так само знімали і показували, коли він лежав, копоть лежала на снігу. За словами головного держекоінспектора області Едуарда Ференца, на початку липня цього року інспекція перевірила котельні на вулиці Купчинського, 14А, і виявила перевищення гранично допустимих викидів оксиду вуглецю. Тоді директора товариства «Тернопільтепло» притягнуло до адміністративної відповідальності. Коли до нас буде звернення, письмове, заява громадян про те, що здійснюється забруднення атмосферного повітря або здійснюється забруднення, або викиди здійснюються з перевищенням,
ця заява до нас дійде, ми звертаємося до центрального органу, до Мінприроди, для одержання згоди на проведення позапланового заходу, отримуємо цю згоду, здійснюємо перевірку суб'єкту господарювання, відбираємо проби повітря і робимо висновок, чи там є перевищення. Якщо буде перевищення, то притягуємо до адміністративної відповідальності відповідальну посадову особу. За період, поки це перевищення нараховується збитки, за викиди з перевищенням. І якщо це буде раз або потім повторно, то буде підстава звернутися для того, щоб або заборонити діяльність, або анулювати дозвіл. Зазначу, 12 червня 2018 року члени ініціативної групи звернулись до обласної державної екологічної інспекції зі скаргою на роботу котелень, що працюють на торфі. Тернополянин Ростислав Небельський подаватиме апеляцію на рішення Тернопільського окружного суду, який відмовив йому у позові проти виконавчого комітету Тернопільської міськради. За його словами, він судиться, щоб у місті відновили ціни у транспорті, які діяли до 1 листопада 2018 року. На засіданні перебувала наша кореспондентка Марта Журавель. Це третє судове засідання у справі про визнання нечинним рішення про підвищення тарифів на проїзд у Тернополі. У залі судових засідань – позивач Ростислав Небельський. Представник відповідача – заступник начальника управління правового забезпечення Тернопільської міськради Віталій Гірняк. Суддя Надія Дерих зачитує матеріали справи. Після цього – дебати. Спершу слово має позивач Ростислав Небельський. Розповідає, що виконавчий комітет міськради порушив процедуру під час затвердження тарифів на проїзд. Відповідач не зміг довести дотримання процедури ухвалення регуляторного акту. Якщо відповідач вважає, що достатньо було розробити один аналіз регуляторного впливу і скасовувати і приймати будь-які рішення, підв'язуючи їх до цього одного аналізу, ні. Коли був розроблений аналіз регуляторного впливу і після цього було в жовтні прийнято рішення, все, оця регуляторна процедура була вичерпана. Для всіх наступних актів мала бути зовсім інша регуляторна процедура. Проте цього зроблено не було. Представник відповідача Віталій Гірняк відповів. Мало місце як і аналіз регуляторного впливу, так і місце його оприлюднення. Оспорюване рішення виконавчого комітету було прийнято компетентним органом в межах наданих повноважень і вважаємо, що підстав для скасування відсутні. Тому просимо позов відмовити в повному обсязі. Ростислав Небельський повідомив, що на нього поширюється дія регуляторного акту. Я користуюсь громадським транспортом Тернополя. Відповідно, я перебуваю у відносинах, на яких безпосередньо дія цих регуляторних актів поширюється. Саме ці акти встановили плату за проїзд. Саме цю плату я справляю і не маю можливості здійснювати справляння плати відповідно до яких свого волевиявлення окремого. Віталій Гірняк, заступник начальника управління правового забезпечення Тернопільської міськради, відповідає. Останній не обґрунтував жодним чином наявність такого порушення права, відповідно, і як нашу думку, що в свою чергу, скажімо, визначає відсутність в останнього такого порушеного права, відповідно, і підстав для задоволення позову. Після дебатів суддя Надія Дерих пішла до нарадчої кімнати. У задоволенні позову Небельського Ростислава Орестовича до виконавчого комітету Тернопільської міської ради третя особа, яка не заявляє самостійних вимог. Щодо предмета спору на стороні відповідачів управління транспорту, комунікації та зв'язку Тернопільської міської ради про визнання протиправних та нечинним рішення виконавчого комітету Тернопільської міської ради номер 819 від 30.10.2018 року про встановлення тарифів на перевезення пасажирів автомобільним та електричним транспортом в місті Тернополі з наступними змінами відмовити повністю. Рішення судді коментує представник відповідача Віталій Гірняк. Рішення суду, де описана ситуація. Чим я можу прокоментувати? А ви як до нього ставитеся? Позитивно, звичайно. Позивач Ростислав Небельський прокоментував рішення судді. Буде подана апеляційна скарга. Апеляційна скарга буде розглянута 8-м апеляційним судом, я думаю, що в межах якихось найближчих 4 місяців. Коли буде оприлюднене рішення, ми зможемо ознайомитися з аргументами. На вулиці ми поспілкувалися із деякими тернополянами, щоб вони прокоментували рішення суду. Я як пенсіонер, я безплатно їду, для мене то немає ніякого значення. А для тих людей, що дійсно, що воно їздить, він що заробить, то проїздить більше. Звичайно, це те, щоб тарифи були понижчі, щоб люди могли спокійно собі користуватися громадським транспортом. Однозначно проти рішення суду. Це погано, що йому відмовили. Я думаю, краще, щоб зменшили ціни. Буде краще для всіх. Марта Журавель, Андрій Прокопів. Новини.
Зазначу, до 1 листопада 2018 року вартість проїзду при розрахунку готівкою у маршрутному автобусі становила 5 гривень і 4 у тролейбусі. Для пасажирів, які придбали електронний квиток чи картку тернополянина, на гривню дешевше. Зазначу, від 20 грудня 2018 і сьогодні у тролейбусах пасажири оплачують 6 гривень, у маршрутках 7 гривень. При розрахунку карткою тернополянина або ж електронним квитком на гривню дешевше, повідомив начальник міського управління транспорту Ігор Мединський. Три класи у тернопільській школі номер 14 сьогодні закрили на карантин. Там на гострі респіраторні вірусні інфекції захворіли 48 учнів зі 100, повідомила директор цієї школи Оксана Добровольська. Це один клас початкової школи і два класи середньої школи. Звичайно, з класами адміністрація прийняла таке, зокрема, я прийняла таке рішення, тому що для того, щоб вірусні інфекції далі не розповсюджувалися, і інші діти, інші класи, які в яких відсутніх дітей менш мало, мали можливість навчатися далі. В п'ятницю ми будемо приймати рішення, чи відновлювати навчання у цих класах з понеділка, чи продовжити карантин надалі. Загалом у Тернополі закрили 5 класів, два з них закрили 8 лютого у тернопільській школі номер 7, повідомила заступник начальника міського управління освіти і науки Ірина Сум. Вчора на карантин закрили 8 шкіл області, про це нам повідомила начальник обласного управління освіти і науки Ольга Хома. За її словами, у цих навчальних закладах на гострі респіраторні вірусні інфекції захворіли 1000 дітей. Дві школи закрили у Підгаєцькому районі, одну в Монастириському, одну у Ланівцях Борщівського району і три в Борщівській об'єднаній територіальній громаді. Вчора Ольга Гома повідомила, що Миколинецьку школу Теребовлянського району закрили на карантин через спалах кору. Сьогодні епідеміолог обласного лабораторного центру Марія Павєлєва повідомила, що навчання у цій школі призупинили через гострі респіраторні вірусні інфекції до 15 лютого. Виставка присвячена 112-й річниці з дня народження митрополита Української греко-католицької церкви архієпископа Володимира Стернюка відкрили сьогодні у Тернопільському обласному краєзнавчому музеї. В експозиції представили матеріали із фондів музею митрополита Української греко-католицької церкви Андрея Шептицького, що у Львові. Діана Ярошенко розповість про це більше. На виставці представлено близько 100 експонатів, пов'язаних із життєвим шляхом владики Володимира Стернюка, повідомила куратор виставки Ірина Гірна. Починаючи від його навчання, його особисті записнички, як він вів нотатки, маємо дуже гарні раритети, власне, з підпільної семінарії, коли оці семінаристи переписували власноруч підручники, які для них готував митрополит. Маємо багато фотографій, на яких зображено власне митрополит в період підпільної церкви. Ця виставка супроводжується історією, розповідями. Власне, ви можете прочитати, і вам, грубо говорячи, не потрібно буде екскурсовода для того, щоб трошки більше запізнати історію життя митрополита. Директор музею митрополита Андрея Шептицького, отець Севастьян Дмитрук, збирав експонати. Каже, архієпископ Володимир Стернюк висвятив його на священника. Цей сповідник віри, який провадив церкву ті важкі часи, і також в'язень концтаборів радянських, відбув 5 років, правда, і хотілося тому, щоб про цю людину більше і більше знало. Ми робили такі виставки йому у Львові з нагоди століття, також робили в Бродах, в Луцьку, Франківську. Ну і також хочемо зараз в Тернополі, оскільки в Тернополі він як монах-редемторист ще в 1931-му та десь 34-х роках тут був, як провадив місії і тут жив. Відвідувачка Наталія Постільська ділиться враженнями про виставку. Дуже задоволені, дуже нам сподобалося студенти, які співали цей надзвичайно молитви, співали надзвичайно гарно, чудові голоса, прекрасні. Священники дали дуже цікаву інформацію, автобіографії цього отця Стернюка, його важке життя. Діана Ярошенко, Оксана Галіяш, новини.
Зазначу, діятиме виставка до 8 березня, каже Ірина Гірна. За її словами, архієпископ Володимир Стернюк виконував обов'язки голови Української греко-католицької церкви протягом 1972-1991 років. Після приходу радянських військ і з початком переслідувань греко-католицької церкви відмовився перейти в православну віру і став одним із провідників підпільної греко-католицької церкви у часи комуністичного режиму. Помер у 90-річному віці у 1997 році. Його поховали у крипті собору Святого Юра у Львові. Контракт із головою правління суспільного мовлення Зурабом Аласанією наглядова рада національної суспільної телерадіокомпанії, філією якої є UA Тернопіль, має розірвати після виборів президента. Так вирішили члени ради на сьогоднішньому засіданні у Києві. 11 із 16 присутніх проголосували за, троє проти і один утримався. Згідно із сьогоднішнім рішенням, Зураб Аласанія має піти з посади очільника суспільного 6 травня 2019 року. Оскільки пов'язували відставку Зураба Аласанії переважна більшість в суспільстві і політики також з президентськими виборами, для того, щоб уникнути цього, вирішили встановити дату розірвання після президентських виборів. Це 6 травня 2019 року. Була ще пропозиція, щоб було розірвано контракт після парламентських виборів 1 листопада. Але вона також не набрала більшості голосів. Сам Зураб Аласанія сказав, що рішення наглядової ради буде оскаржувати в суді. Я і буду це оскаржувати. Щодо їх рішення, це їх рішення. Це ніяк наш. Навіть деяким чином це виглядає дуже дивно. Вони обговорилися це при мені, нібито вирішили мою долю. Вони не будуть вирішувати мою долю. Це можете не сумніватися на тому. Моя доля — це моя доля. Але ми говоримо зараз про компанію. Мені більше тривожить те, що воно не було законним, і воно буде доведено в суді. Один із членів наглядової ради Євген Глібовицький пропонував переголосувати рішення про звільнення Аласанії, бо вважав процедуру голосування від 31 січня порушеною. Однак його пропозицію сьогодні відхилили. 31 січня наглядова рада національної суспільної телерадіокомпанії більшістю голосів ухвалила достроково розірвати контракти з головою правління суспільного мовлення Зурабом Аласанією. У порядку денному питання не було. Порушив його В'ячеслав Козак. Він у наглядовій раді за квотою депутатської фракції Радикальної партії Олега Ляшка. Пізніше був оприлюднений протокол засідання, в якому серед причин звільнення вказувалось, зокрема, про можливе непрозоре використання коштів від закордонних донорів. Аласанія такі закиди заперечив і заявив, що ретельно стежили за використанням своїх коштів, жодних претензій від них не було. Зураба Аласанію призначили на цю посаду у травні 2017 року. Саме він переміг на відкритому конкурсі у квітні того року. Раніше у січні зареєстровано юридичну особу ПАТ «Національна суспільна телерадіокомпанія України», що прийшла на зміну Національній телекомпанії України. А закон України про суспільне телебачення і радіомовлення України президент Порошенко підписав ще у квітні 2014-го. До складу суспільного мовника входять 22 регіональні телерадіокомпанії, 3 загальнонаціональні телеканали – це UA Культура, UA Крим та UA Перший, а також 3 загальнонаціональні радіоканали – UA Українське Радіо, UA Радіо Промінь та UA Радіо Культура. Фінансується НСТУ з державного бюджету. Останні 2 роки отримує половину від суми, яка має бути за законом. Створення суспільного мовлення в Україні було однією з вимог Ради Європи. І на сьогодні це всі новини. Дякую, що були із нами. Завтра о 7:30 про події в області вам розповідатиме Марія Котенко. До цього наші випуски ви можете переглянути на YouTube-каналі, а також на нашій Facebook-сторінці UA Тернопіль. Я ж прощаюся з вами, бажаю мирного вечора і до зустрічі тут завтра.